У Більшівцях молилися до Божої Матері про мир для України. 24 лютого на заклик митрополита Львівського до посиленої молитви та посту в другу річницю відкритої війни Росії проти України віряни і душпастирі Львівської архідіацезії зібралися на молитовному чуванні у санктуарії Божої Матері миру та примирення у Більшівцях. Молитву про припинення кривавої війни, про справедливий мир, а також за усіх живих та загиблих воїнів Сил оборони України очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький у співслужінні з єпископом-помічником Львівської архідіацезії Едвардом Кавою та присутніми священниками. У молитовному чуванні та святій месі в архідіцезіальному санктуарії Божої Матері Більшовецької взяли участь численні віряни з різних парафій Львівської архідіацезії. Серед них були також матері та дружини військових, які зараз захищають Україну на передовій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Мир вам. Наказує тобі Господь, Бог твій, виконувати ці установи і рішення, то й виконуватимеш їх старанно всім своїм твоїм серцем і всією душею твоєю. Поміж багатьох слів, записаних на картках Євангелія, запало в моє серце коротке твердження Ісуса. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б плід добрий. Кожне дерево за своїм власним плодом пізнається. Ці слова містять у собі правду, яка дає змогу правильно оцінювати людей, які, ідучи за злом, принесять гіркі плоди по відношенню до інших. І хоча вони кажуть, що стоять на варті добра і миру, то їхні вчинки свідчать проти них. Замість миру породжують війни. Це і є гірким та терпким плодом, який приносять. Без сумніву можемо твердити, що немає в них добра. Тому у переносному значенні можемо назвати їх поганим деревом, а плодом, який приносять, є братовбивство. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Тобі, Боже, Отче всемогутній, вірності Святого Духа, всяка честь і слава. Сподні, нехай завжди буде з вами. Христуса. Ще раз хочу висловити мою велику вдячність єпископу Едварду, своїм священникам, богопосвяченим особам і вам, дорогі паломники, за ваше паломництво, за те, що ви склали тут на вівтарі разом з нами, на вівтарі Христа, ваші молитви, страждання, біль, за мир в нашій батьківщині і за її майбутнє. І ми маємо велику, глибоку віру і велику надію, що цей довго очікуваний мир зійде на нашу землю.